Вітаю вас, друзі! Учора Печерський суд міста Києва обирав запобіжний захід Миколі Тищенку. І так ми із вами і дізналися, що за свої 52 роки він досі не навчився думати. Що ви про це думаєте? Але прогрес у пацієнта усе одно спостерігався, тому що він принаймні запам'ятав, як його звати. Я Микола Тищенко. Ну добре, не будемо із вами жартувати з Миколи Тищенка, усе ж таки це доволі дорого. Ви знаєте, скільки коштує один такий маленький мем? А я вам скажу, один маленький мем коштує від 400 до 500 доларів. Набагато краще було би закинути оці гроші на поточний русоріз. Нагадаю, реквізити є в описі до цього відео. А взагалі, вам Тищенко часом нікого не нагадує? Микола Тищенко – це Ілля Кива, який просто не пішов у ОПЗЖ. І оце, власне, уся різниця. Ну а ви, друзі, підпишіться обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар і про Миколу, та й не тільки про нього, сьогодні поговоримо. Нагадаю, Миколі Тищенку повідомили про підозру у незаконному позбавленні волі людини після того, як він із його охоронцями напав на військового. Коли у Тищенка проходили обшуки, то він намагався знищити свій телефон, а потім казав, що це неправда. Нащо ви нам противляєте? Будь ласка, а звідки інформація, що розбити телефон? Я вас затримаю. Все, хорошо. Якщо ви здійсните ще... Звідки? Ця інформація. Він не намагався зламати свій смартфон, та й взагалі його звати не Микола Тищенко, але головне, що його бояться корупціонери. Або не бояться. Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Судове засідання Микола Тищенко перетворив на шоу та на трибуну для своєї брехні. Виявилося, що нам усім здалося, що Микола Тищенко під час повномасштабного вторгнення літав у Таїланд і знімав там відео. Тому що все, що про мене кажуть, це брехня. Повна брехня. В Таїланд я не їздив. Ну а коли був карантин у зв'язку із ковідом, то ресторан Миколи Тищенка не працював, точно, знову усім здалося. Ресторани ми не працювали в ковід. Понад тиждень редакція фіксувала, хто приїжджає до закладу, а туди цілими групами їздили. Навіть немає фактів. Коротше, усі навколо брешуть, Микола Тищенко святий, він ніколи не порушував закон, а судять його саме за правду. Мене звинувачують саме в тому, що я кажу правду. Зрештою, суд відправив Миколу Тищенка на цілодобовий домашній арешт із носінням браслету, щоправда, тільки після того, як Микола Тищенко встиг після суду іще посидіти у ресторані. Микола Тищенко свою провину категорично не визнає. Не кається він у нападі на військовослужбовця. Але ви не поспішайте із висновками, що Тищенко якийсь аморальний. Насправді він так і не зрозумів, у чому його обвинувачують. Я не розумію. Я не читав. І я не читаю будь-яку інформацію. Тому, друзі, я не просто так його порівняв із одним дуже відомим, але не дуже живим персонажем. Вони реально дуже подібні. Караван іде навіть тоді, коли... Чому? Чому? Як кажуть, караван лає. Дорогу осилить ідущий, стучить і вам відкриють. І хоча він отримав домашній арешт, і, можливо, колись може бути щодо нього обвинувальний вирок, він усе одно досі лишається народним депутатом. Узяти і просто так вигнати його із Верховної Ради не можна, бо він мажоритарник. Для того, щоб Тищенко перестав бути народним депутатом, він або має подати особисту заяву, або має набрати законної сили обвинувальний вирок щодо нього, або треба визнати його недієздатним або безвісно відсутнім, або якщо він помре, ну і є там іще деякі причини, які Тищенка не стосуються. Не будемо із вами говорити про те, які саме варіанти випадково можуть із Тищенком трапитись, я скажу краще, як зробити так, щоб де-факто Тищенко перестав бути народним депутатом, навіть якщо його не позбавити цього статусу. Для того, щоб Тищенко не міг більше ходити до Верховної Ради України, йому потрібно обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За цією справою, за якою
йому вчора обирали запобіжний захід, це зробити неможливо, бо там максимум може бути домашній арешт, але можна зробити за іншою. Він не просто так намагався зламати свій смартфон, він намагався знищити докази. Докази щодо того, що він кришує кол-центри. Я півтора року цим займаюся. Відповідно, відправити Тищенка до СІЗО – це цілком реально. Головне, аби було бажання у наших правоохоронних органів. Побачимо. Ну а тим часом, хто такий Тищенко, вже дуже добре знають навіть за кордоном, наприклад, на території Білгородської Народної Республіки. І з кожним днем республіка стає усе кращою та кращою. Якось один російський пропагандист знімав сюжет про те, як із території БНР росіяни невибірково обстрілюють Україну. Залп повного пакета із 16 ракет накриває площадь где-то чуть більше 40 гектарів. А потім цей самий пропагандист із великим жалем говорив про те, що чомусь Збройні Сили України обстрілюють БНР. Атаки противника на Білгородську область не прекращаються. Взагалі, стараннями російської окупаційної армії територія Білгородської Народної Республіки перетворилася на один великий суцільний полігон для випробувань нової зброї. Якраз минулої ночі якісь невідомі дрони проходили свої перші випробування на території молодої республіки. Бойовики київського режиму продовжують наносити варварські удари по населеним пунктам Білгородської області. 6 безпілотних літальних апаратів атакували город Строїтель. Прилетіло по замаскованій військовій базі, де переховувалися іранські інструктори. І це було у місті Строїтель, у тому самому місті Строїтель, над яким росіяни нещодавно по Харкову запускали керовану авіабомбу. Встановлено, що запуск УМПБ, уніфікований міжвидовий плануючий боєприпасів, був здійснений з літака Су-34, бомбардувальник, був здійснений з населеного пункту Строїтель. І хоча поки що до Білгородської Народної Республіки не прилітають наші керовані авіабомби, але це принаймні поки що, туди планомірно нарощується експорт дронової демократії. От, коротше, дрон поймали. От, дрон поймали. Якось у Білгородській Народній Республіці один росіянин узяв і вкрав чужий дрон. Після того випадково згоріла його халупа. Да, мощний гайд цей. Мощний був. Ну, точніше, як його халупа? Ми ж із вами знаємо, що це замасковані військові бази. І з огляду на те, що російські військові постійно заселяються у будинки мешканців Білгородської Народної Республіки, цілком справедливо і очікувано те, що вони раптово усі згорають. Причому будинки мешканців БНР російські військові використовують не тільки як місця своєї дислокації, а й як склади для боєприпасів. Ну, це бакашка лопнула, мабуть. Ой, ну, снаряди, вона бахала щось. Для того, щоб врятуватися, мешканці Білгородської Народної Республіки йдуть інколи на доволі незвичайні кроки. Наприклад, у селі Безіменне, щоб позначити, що військових у будівлі немає, місцеві узяли і почепили на цей будинок два полотна синього та жовтого кольорів, які дуже нагадують прапор України. Зробили вони це самі, але українські військові вирішили їх підтримати та підбадьорити, і у цьому ж населенні. Населеному пункті, ну як, умовно населеному, встановили іще один український стяг. Я прогнозую, що найближчим часом мешканці молодої республіки будуть усе частіше вивішувати українські прапори на свої будівлі. Ну і до речі, пам'ятаєте, Владимир Путін щось там белькотів про санітарну зону? Цікаво, як вона? Ситуація в приграничі залишається достатньо складною, щоденно фіксуються десятки ударів дронами. На цей раз достало. Да, все. Полная. Дуже дістали українські дрони не тільки безпосередньо російських військових, а й російських пропагандистів, які останнім часом часто дохнуть від українських дронів. І тепер вони бігають отак. Давайте побігаємо. Я, собственно, без рюкзака, так, я бігу. Ну, в принципі, можна. Тож, друзі, я маю вам нагадати, що українське військо усе ще потребує великої кількості дронів камікадзе. Закидуйте на дрони камікадзе. Ви ж не Микола Тищенко. Залиште мені мої гроші.
Мені немає за що бути жити. Я для вас маю дві хороші новини. Перша, ми із вами за весь час закупили більше 70 тисяч різних дронів камікадзе. І друга, тільки протягом попередньої доби наші підрозділи отримали загалом 1005 FPV. Дякуємо спільноті Стерненка та пану Сергію за нову поставку дронів. Ось ці чудові FPV-дрони. За надані дрони. За чергову партію теплих дронів. 50 FPV дронів. 100 великих FPV дронів. Щиро вдячний спільноті Стерненка за ці прекрасні дрони. Плюс 190 дронів. Дуже гарних дронів. Не дирявих, як Коля. Кожного дня нищимо, нищили і будемо нищити ворога. Русоріст і принесення демократії в молоду республіку БНР. Слава Україні! Героям слава! Чекаємо від вас ще допомоги та слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Вашими дронами вже знищено величезну кількість як росіян, так і їхньої техніки. Буде знищено іще більше. Головне, не зупиняйтеся. Не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати українському війську.